Мене звати Воронцова Тамара, я доцент кафедри дитячих хвороб Тернопільського медичного університету. Мої колеги з Канади, які працювали в нашому університеті, а саме Богдан Бойчук і Надя Архіпова, з Канади передають нам постійну гуманітарну допомогу для бійців АТО. Це вже майже рік, ми постійно або передаємо поштою, або саме возимо. Літом у нас була велика поїздка, також відвозили. Ну, а наразі ми зараз маємо досить цінний гігієнічний груз, це серветки вологі і шапочки для миття голови для важких хворих. А хлопці там на сході, по суті, зараз приймати душ не мають можливості, для них це, ну, по суті, життєво важливо. То у нас вже їх багато, майже 5000, тобто це досить великий груз, і багато прив'язочного матеріалу, і засобів для обробки ран, обморожень, садин, такі хірургічні набори спеціально для лікування. Це ми веземо, і хочу відмітити, що наші допомогла Теребовлянська школа-інтернат для поганобачачих дітей, які передали нам списані матраци і одіяла. Хлопці на фронті живуть в покинутих будинках, там холодно, погано отоплюється, нема де на чому спати, і це надзвичайно важливо, тому що, по суті, деякі сплять якась навіть на підлогах, це мені хлопці говорили по телефону. Тому якраз ці матраци нам дуже-дуже підходять, їх дуже багато, хоча так не дуже видно, але там півбуса – це такі для спання, такі речі. Ну і я вдячна своїм друзям, колегам з кафедри, які давали мені фінансову допомогу у цій поїздці, тому що я також, як і мерія, я також вчора закупила ліки, це протипростудні, противірусні, і також завеземо хлопцям туди. Хоча там загрози грипу, може, і немає через маленьку скупченість населення, але простуди це є, тому що постійно переохолодження, перебуття на холодному кухні. Скажіть, потрібно звернутися до тернополян, чи можуть вони вам приносити якісь речі і що саме? Звичайно, тому що побудьте зараз на цій погоді пару годин без руху, як хлопці знаходяться на блокпостах. Звичайно, що ви замерзнете і будуть холодні ноги і руки, і ви замерзнете повністю. Тому затеплі речі, тільки, звичайно, не такі гражданські, а більш воєнізовані, військові. Це спеціальна білизна, яка продається в магазинах типу «Патріот». Там і носки є, і нижня білизна. Це абсолютно, звичайно, що потрібно. Ну і смаколики різноманітні, це завжди потрібно. Всім хочеться щось вкусненьке поїсти, не тільки каші. Тому я думаю, що це актуально завжди. Назвіть, будь ласка, адрес чи телефон, куди можуть приносити, чи звертатися до кого? Ну, можете. У мене вже квартира була тільки що таким маленьким складом. Давайте я назову просто телефон, а ми вже там будемо домовлятися куди. Телефон 068-677-1875. Мене звати Тамара. І ще скажіть, на передову ви зараз, так? Так, я везу безпосередньо, це селище Водяне, безпосередньо на передову, далі блокпости вже тільки йдуть. Тому ми їдемо туди. Чому? Тому що я хочу бути впевнена, що груз досить цінний, то, що з Канади прийшов, він дорогий. І я хочу, щоб безпосередньо дійшло до хлопців, десь не осіло на якихось перевалочних пунктах. Я, звичайно, вибачаюсь за тих людей, що там, може, працюють, але в даному випадку я хочу безпосередньо. Ну і хочу сказати, що там воює мій син. Я, як мама, дуже переживаю. Побачитися з сином? Так. Так. Обов'язково. Так, дякую. Ви нам чекаєте? Так. Секунду. Юрій Дар, громадська благодійна організація «Повір у себе» місто Тернопіль. Ми зараз передаємо медикаменти, комплекс медикаментів на передову. Це включає особи протипостудні, антибіотики, знеболюючі, весь спектр медикаментів для забезпечення наших бійців на передовій. Вчора ми, наша організація «Повір у себе»,
місто Тернопіль передала під час ротації батальйону спецпризначення Тернопіль, коли він відбував на передову. Ми так само забезпечили їх повністю всім спектром медикаментів, препаратів, перев'язочних матеріалів і тому подібне. В подальшому ця співпраця буде продовжуватися. З нашої сторони, від благодійної організації «Повіру в себе» буде забезпечення медикаментами як батальйону спецпризначення «Тернопіль», так і зараз ми передали медикаменти в батальйон «Карпатська Січ». Дякую.